Перед початком навчального року рятувальники та адміністрація навчальних закладів активно працюють над тим, щоб дотриматись всіх вимог пожежної безпеки, цивільного захисту та належного стану укриттів. Тому працівники служби ДСНС з липня по серпень провели перевірку навчальних закладів. Нашими працівниками було разом з комісіями обстежено по Мукачівському району близько 300 закладів освіти, включаючи садочки, загальноосвітні навчальні заклади, вищі навчальні заклади, а також заклади позашкільної освіти. Дані перевірки проводяться щорічно перед початком навчального року для того, щоб убезпечити навчальний процес від виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Під час перевірки фахівці ДСНС звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки та оснащення закладів системами пожежного захисту. Зосередили свою увагу рятувальники і на наявності планів евакуації та позначок виходів на поверхах, наявність достатньої кількості вогнегасників, а також їх справність. Разом з цим проводили обстеження укриттів, які є в закладах освіти, для того, щоб діти могли безпечно перебувати у закладах освіти, а також під час повітряних тривог мали змогу де ховатися. Захисні споруди цивільного захисту утримуються у задовільному стані, але деякі з них потребують дообладнання системами протипожежного захисту, а також деяким додатковим інвентарем згідно норм. За результатами обстежень у разі виявлення недоліків рятувальники надають по кожному об'єкту відповідні рекомендації щодо їх усунення. Під час даних обстежень ми виявили деякі порушення, які були вказані в актах, які були складені після завершення даних обстежень. І дані акти були направлені до органів місцевого самоврядування, а також вручені керівникам закладів освіти. Для того, щоб ці недоліки були виправлені та усунуті до початку навчального року. Перевірка навчальних закладів важлива для безпечного навчального процесу та збереження здоров'я і життя учнів. Адже якщо заклад до 1 вересня не усуне причину порушення вимог, то допуску до навчального процесу заклад не отримає.